цвіти зацвітають. Запитають діти, чому сонце світи не вгасає? Що на білім світі, окрім сонця й квітів, найгарніше? Що на білім світі, окрім сонця й квітів, наймиліше? Запитають діти, та й біля порога, де дорога, де тая дорога, що веде до Бога, аж до Бога. Хто світом блукає, а долі немає, добре знає. Тої дороги, що Бога минає, не буває, не буває. Найгарніша в світі матінка рідненька, найгарніша, наймиліша в світі батьківщина ненька, наймиліша. Батькові криниці вода найсмачніша, найсмачніша. В мамині світлиці свічка найсвятіша, найсвятіша, найсвятіша.